Вітаю вас! Ви дивитесь проект «Телемедицина» на 12-му каналі. Розпочинаємо сьогодні розмову із медичним директором з хірургічної допомоги Волинської обласної лікарні і доктором медичних наук Миколою Галеєм. Вітаю вас у студії. Вітаю вас навзаєм. Сьогодні наша розмова складеться про сучасну хірургію і про її майбутнє, тому що вже воно абсолютно не за горами в Волинській обласній лікарні, адже для цього навчаються спеціалісти за кордоном, навчаються спеціалісти тут і безпосередньо сам пан Микола так само їздить на різні тренінги, курси і безпосередньо навчання в операційних, аби знати і розуміти, як діяти у навіть найскладніших випадках. Звичайно, я більше скажу, що майбутнє медицини, майбутнє хірургії – це малоінвазивність, яка приводить до малих травматизацій, яка веде до швидкого одужання, яка веде до підвищення комплаєнсу лікар-пацієнт, тобто довіри лікаря-пацієнта до лікаря. І в таких випадках потрібно цю малоінвазивність розвивати, давати їй широку дорогу, відкривати двері і включати в розвиток малоінвазивної хірургії практично в кожне відділення, в кожне хірургічне відділення. А чи це можливо насправді? Всюди. Звичайно. Тому що я із багатьма спеціалістами говорю, і іноді кажуть про випадки, коли не можна обійтися малоінвазивним методом, доводиться класично відкривати тіло скальпелем. Звичайно, є такі варіанти. Такі варіанти передбачені різними показами, і покази такі є. Є тривалість малоінвазивного оперативного втручання, коли, наприклад, прийняти рішення дуже важко, тоді переходимо на традиційно відкрите оперативне втручання. Але в будь-якому випадку в кожному відділенні, в кожному напрямку хірургії присутня малоінвазивність. Вона тим чи іншим варіантом спирається на досвід хірурга. І чим більше досвід хірурга в малоінвазивній хірургії, тим більше лінійка, широкий спектр оперативних втручань. І за що ми боремося, і далі будемо боротися. В моєму такому пацієнтному світі, тобто не в лікарському, малоінвазивні операції – це дуже щось нове. Там буквально в моєму такому ще інформаційному світі, там в межах 5 років, 10 максимум. Як за кордоном? Можливо, там це вже суттєво довше триває? Та я вам скажу, не дуже воно і нове, тому що в нашому випадку в обласній лікарні малоінвазивне відділення малоінвазивних технологій, а малоінвазивних оперативних втручань або інвазивних методів діагностики і лікування тоді ще в 98-му році, воно відкрилось в 98-му році. І так тому нам небагато, вже 25 років. Але це стосується загальної хірургії. Адже малоінвазивну хірургію ми впроваджуємо і в торакальній хірургії, і в гінекології, в судинній хірургії, в кардіохірургії, в серцевій, тобто хірургії, в серцево-судинній хірургії, в нейрохірургії тощо. Тобто скрізь присутні малоінвазивні технологічні процеси, які ведуть до зменшення часу оперативного втручання, до зменшення ліжко дня хворого на операційному ліжку, так само до здешевлення перебування хворого в клініці і швидшого одужання. Безпосередньо для пацієнта, що це, окрім швидшого одужання? Чи це дійсно легше для організму? Бо анестезію, наскільки я розумію, вона ж все рівно присутня так само. Звичайно. Анестезія, вона при малоінвазивних оперативних втручаннях, вона, значить, або загальна, або в деяких випадках провідникова. Скажімо, це артроскопічні оперативні втручання, малоінвазивні – це операції на суглобах колінних, плечових тощо. І завдяки малій травматизації під час малоінвазивних оперативних втручань іде швидше одужання. Тобто немає фактору широкої рани, скажімо, що для того, щоб прооперувати хворого, в якого з патологією живота, ми маємо 2 по 5 мм розрізи і 1, 1,5 сантиметра – це найбільший, так? Напроти, наприклад, скажімо, 15-20 сантиметрів. І тому рана, вона так, фактор рани, він же ж впливає в післяопераційному періоді досить серйозно. Люди швидше адаптовуються, швидше вертикалізуються, як я кажу, швидше соціалізуються і швидше виписуються додому.
Гаразд. Як тоді бути взагалі із НСЗУ? Адже, наскільки мені відомо, не всі операції досі покриває Національна служба здоров'я України, от саме малоінвазивні. А більше в пакетах входить така класична хірургія. Чи це буде згодом? Я так думаю, виправляти? Так. Я не думаю, я впевнений, що згодом НСЗУ буде покривати всі абсолютно малоінвазивні оперативні втручання, не вивчаючи їх і приходячи до якогось спільного знаменника в тому випадку, що повинен витратити хірург під час малоінвазивних хірургічних втручань. Гаразд, тоді чекаємо у цьому випадку майбутнє, аби Національна служба здоров'я забезпечила всім необхідним і в тих операціях так само. Так. Тоді питання вже безпосередньо про навчання ваше за кордоном. Зараз ви проходите його у Варшаві. Періодично буваєте там безпосередньо для того, аби, як ми поговорили перед ефіром, навчатися більше щодо операцій печінки. Так, я взагалі рахую, що якщо хірург перестає навчатися, перестає їздити на обмін досвідом і так далі, ну він застигає десь на певному рівні, і він стає більш консервативніший, тобто ну, розвиток якийсь припиняється. В будь-якому випадку постійно треба вчитись, постійно обмінюватись досвідом, ну але прицільно з таким варіантом, який, наприклад, ну не розвивається або слабо розвинутий в даному регіоні. У нас хірургія паренхематозного органу, такого як печінка, не є достатньо розвинута, і хотілося б її підняти на новий рівень, на вищий рівень, тобто операції проводити з приводу різних патологічних змін в печінці і різного виду оперативних втручань. Тобто розширяти лінійку, розширяти спектр оперативних втручань на печінці. Якщо більш конкретніше, що того, це, які захворювання? Це і доброякісні, і злоякісні захворювання печінки. Я би так їх сказав. Тому що деталізувати, ну, це довше буде. Тобто пухлини або так, злоякісні, пухлини, якщо або, ми про рак говоримо, так, або так, якісь... Так, різні, секторальні, скажімо там, видалення печінки, дольові видалення печінки, реконструктивні оперативні втручання на жовчевих протоках з приводу, знову ж таки, різних хворіб. Це досить цікаво, це досить серйозно, це досить відповідально, це досить трудно, але це можливо. Це можливо. Я думаю, що в недалекому майбутньому ми будемо потужно, швидко і якісно працювати на такому органі. От, власне, ще одне те, що ви зачепили, дольове видалення печінки, тобто лише її частини, аби зберегти максимально функцію самого органу. Так. Це теж майбутнє хірургія, так, аби по мінімуму Це не майбутнє хірургія, це і зараз проводиться, але не проводиться воно в такому масштабі, там, наприклад, який би хотілося б, який бачиться, наприклад, тому що тих хворих, яких потрібно оперувати, їх є набагато більше, і ця акумуляція повинна бути здійснена і прооперована, і дати шанс їм на дальше одужання, на дальше життя і на дальше комфортне перебування в суспільстві. Ще навчання було у Німеччині, наскільки відомо. Тут вже інше, це щодо пахових гриж. Ну, розкрию вам секрет. Взагалі, в обласній лікарні за сприянням директора Дударя Олександра Валерійовича, який є надзвичайно прогресивною людиною, швидкою в прийнятті рішень і так далі, наші ординатори проходять стажування в Граці. Це значить два тижні. Так, це в Австрії два тижні. Це і кардіохірурги, і пластичні хірурги, і відкриті загальні хірурги, і малоінвазивні хірурги. Тобто спектр тих хірургів дуже широкий. І от, власне, вони привозять ті новинки і впроваджують їх. Ми працюємо орієнтовно місяців 3 з Грацом, можливо, трошки більше. І я, на мою думку, я переконаний, що через півроку це буде такий акуратний, потужний вибух малоінвазивності і впровадження нових потужних технологій в нашій хірургії. Як відбувається у даному випадку навчання? Чи приїжджають спеціалісти так само сюди, можливо, на Волинь? Тому що, ну, на жаль, ми маємо військову ситуацію в країні, війну, і, відповідно, є тут теж іноді складні випадки.
Є складні випадки, з тими складними випадками ми справляємося, або ті складні випадки оперуються після потужних консиліумів, обговорення і прийняття рішень як з військовими хірургами, так і з цивільними хірургами, і вони вирішуються. Чи залучаються іноземні спеціалісти в даному випадку? Бо ви сказали про співпрацю залучаються із грантом, іноземні спеціалісти залучаються більше в плані телемедицини, тобто дистанційно, так. І як навчання безпосередньо? Чи беруть українські лікарі, лікарі з Волинської обласної лікарні участь в операціях там за кордоном безпосередньо і з місцевими хірургами? Якнайбільше. Якщо, наприклад, якщо так глибше копнути, так, то мої навчання там перші, скажімо, там були з 2001 року, і от постійні такі оновлення, там постійні навчання, вони, але спочатку вони відбувалися просто перебуванням в операційній, так, орієнтуєшся, як проходить операція, значить, вивчаєш її і потім впроваджуєш. То тепер якнайбільше ти асистуєш. Якнайбільше ти асистуєш. Так само було і в Гановері, це на рахунок Гриш. Було проведено навчання після договору з цією клінікою. Це потужна клініка, яка тестує різні всякі маніпулятори наші. Не буду казати, які стіллю, розуміємо, так? От. Це надзвичайно потужна клініка, яка запроваджує оперативні втручання без онурення в червну порожнину. Тобто в самій червній стінці. Без проникнення, грубо кажучи, в живіт, так? От. Є можливість така, і ці курси пройдені, і зараз тільки трошки часу з інструментарієм, і я думаю, що через місяць ми впровадимо ті оперативні втручання. Це що стосується пахових гриш? Пахових гриш, пахових, вентральних, післяопераційних, гриш передньої черевної стінки. І ще так само було навчання щодо лікування ожиріння. Як це взагалі можливо, і що тут інноваційного буде так само доступне і на Волині? Навчання такі проводяться постійно. Я постійно проходжу ті курси, тому що методика оперативних втручань, вона дещо міняється, підхід міняється, і ти повинен бути в курсі всіх справ. Лікування ожиріння ми лікуємо ожиріння хірургічне з 2009 року, але воно не є таке от потужне, як би хотілося, за яких причин поки що, прийняти рішення пацієнту, наприклад, при такій хворобі, піти і прооперуватись, це не кожен відважиться. Але результати хороші, результати позитивні. Скажімо, ці люди втрачають в вазі протягом 5-6 місяців, вага стабілізується і потім немає рецидиву. Тобто вона не піднімається. А завдяки чому це відбувається? Це ж точно не звичайна якась ліпосакція. Ні, це не ліпосакція, це різні оперативні втручання, які зменшують шлунок і які забирають ту частину шлунка, в якому виробляється гормон грелін, який стимулює людину там більше їсти, скажімо, частіше їсти. Якщо говорити про інновації, так, і навчання, що тут нового, що тут плануєте змінити для того, щоб, так як ви сказали, ці операції з боротьби з ожирінням були більш ефективними? Коли раніше, скажімо, була рукавна резекція шлунку, це основний золотий стандарт, то зараз вводиться ще одне оперативне втручання, як міні-гастрик байпас. Мені трудно це розказувати. Суть в тому, що ми також виключаємо цю зону греліна, вироблення греліна, і плюс зменшуємо шлунок до максимально можливих розмірів для того, щоб не зашкодити, і для того, щоб людина схудла поступово, впевнено і без рецидивів, без набирання лишньої ваги потім. Тут потрібно декілька операцій, чи це... Ні, це одне оперативне втручання.
Зрозуміло. І от, власне, про декілька оперативних втручань одночасно. Ми з вами перед ефіром спілкувалися, і ви мені пояснювали, що таке поєднані операції, а що таке симультанні операції. Тут є трошки відмінність. Поясніть, будь ласка, так, і нашим глядачам. Ми спеціалізуємося по симультанних оперативних втручаннях. Воно, напевно, вже так трохи часто звучить, але це досить серйозні речі, які ми виконуємо, і ми знаємо, як їх виконувати, і ми маємо потужні наробки в тому, ми захищені по тих оперативних втручаннях. Це оперативні втручання за один наркоз, це два оперативних втручання. Ну, скажімо, там прикладово, це пахова грижа з одного, з другого боку лапароскопічно. Це, скажімо, видалення жовчевого міхуря при жовчокам'яній хворобі і видалення каміння при, знову ж таки, жовчокам'яній хворобі, але з загальної жовчевої протоки. Це багато таких симультантних оперативних втручань, це жовчевий міхур і видалення наднирника чи правого, чи лівого. Цимус цих оперативних втручань в тому, що нами розроблені методики різні постановки троакарів в передню черевну стінку без їх перебиття, тобто без зміни локації її. Угу. Отак, тобто як ми без додаткових розрядів. Так, ми от ставимо, наприклад, три порта, і так з тих трьох портів робимо два оперативних втручання. Я рахую, що це серйозні здобутки, і такими оперативними втручаннями, методикою такою, володіють в обласній лікарні. І це робить один спеціаліст за один наркоз, так, як ви кажете. Так. А от поєднані операції – це коли вже два спеціаліста роблять дві бригади роблять. Як тоді це поєднується? Бо людина не завжди велика, а команда, сама операційна бригада, вона налічує декілька людей. Так, дві операційні бригади проводять два оперативних втручання, але це не на загал, це вивчається механізм, вивчається варіант проведення тих оперативних втручань, оцінюються повністю всі абсолютно ризики, вони обговорюються, і тоді приймається рішення, що от тут ми можемо так зробити, не нашкодивши пацієнту. Угу. І складні випадки у даних випадках можливі, вибачте за тавтологію. Ну, тобто, якщо є, от ми дивилися перед ефіром з вами відео, яке, на жаль, не можемо показати на загал і на телебаченні, але де був просто величезний камінь у жовчній протоці, він десь ось такого розміру, і ви його витягували. Якщо ось такий складний випадок і ще інакший, це можливо теж зараз зробити операцію? Чи все ж таки доводиться робити два оперативних втручання? Ні, ми бачили, що це можна зробити. Ми зробили. Значить, тобто це можна. Теж було декілька операцій в одній, правильно? Так, це декілька операцій в одній. Подібні складні випадки взагалі, це виклик для вас щоразу? Чи вже все ж таки з досвідом, враховуючи, так як ви кажете, з 98-го року безпосереднє відділення працює, це швидше буденна звичайна справа? Ні, я не можу сказати, що то буденна звичайна справа, тому що кожен випадок, він індивідуальний, кожен випадок, він різний. Досвід допомагає, тому що багато оперативних втручань таких проведено, як малоінвазивних, так і широких, і відкритих. І тому впевненість в тому, що ти зробиш, є, так, але кожна операція – це індивідуально складна, і індивідуально відповідально. От ми вже з вами, в принципі, весь час це й говоримо, саме для того працює сучасна хірургія, аби якомога менше нашкодити людині, і, власне, в цьому є її теперішнє. Ми не можемо казати «нашкодити». Нам потрібно казати, що малоінвазивність веде до швидкого одужання і менш важкого післяопераційного періоду. Тому що оперуємо ми не для того, щоб оздоровити людину. Я маю на увазі загалом всю хірургію, вона направлена зараз на те, аби, так би мовити, якомога краще забезпечити якість життя вже після оперативного втручання, і, звісно, ніяким чином не нашкодити. Так, абсолютно. Ось так, можливо, не так висловився. Але ще одне – це 3D-операції, які теж можливі і які проводять, 3D, так, ми займаємося обласні лікарні.
3D-оперативними втручаннями. Вам всі секрети роздав хтось? Ось так. Розкажіть, що це таке, тому що, ну там, знаєте, це як з автомобілем. Є 4D-розвал сходження, 3D. Я так розумію, це щось і в оперативних втручаннях. 3D – це так само, як ми дивимося фільм в 3D. Так? Угу. Ми надіваємо окуляри, і нам... Тобто ось з'являється, окуляри з екрану. Так, нам з'являється об'ємне зображення. Uh-huh. І це об'ємне зображення, звичайно, що нам додає, полегшує роботу, тому що ми бачимо, краще бачимо з різних сторін, ми краще в шарі, ну, хірурги розуміють, про що я говорю, ми краще орієнтуємося в шарі, ми швидше це робимо, тому що швидше оцінюєш uh-huh. ситуацію. Ну, 3D – це 3D. Ці операції вже проводяться? Так, вони проводяться орієнтовно вже півроку. Півроку в операційній ми проводимо ті оперативні втручання. Це стосується лише малоінвазивних чи і класичних оперативних? Ні, тільки малоінвазивних оперативних втручань, тому що ну, ми ж дивимося на монітор, окуляри вдіваємо, а так, ну, звичайно, ми і так в 5D, напевно, чи 8D навіть. Для цього потрібні якісь додаткові прилади, типу рентгенів, чи як це відбувається? Ні, як ви бачите всередині? Для цього це потрібна відповідна стійка, відповідне оцифрування цього, що ми бачимо, і відповідна візуалізація в об'ємному просторі. Об'ємна візуалізація на екрані, яка забезпечує, яка забезпечується через відповідні окуляри. Що таке у шарі? У шарі? Ну, у шарі був в Кракові, а там такий був професор, дуже такий приємний, хороший, який постійно підказував, який йшов на контакт, так, ну, досить ми з ним подружилися. От він мені казав, каже, значить, що кожна людина з шарів складається. Угу. Якщо попасти в правильний шар, там, де потрібно, ти будеш працювати швидко, якісно і практично безкровно. Угу. Тобто це знову ж таки про те, аби не нашкодити ніяким чином людині і завдати якомога менше травматизму. Якомога швидше, професійніше і економічніше провести оперативне втручання. Далі ще, з вашого дозволу, продовжу про навчання. Має у Білостоці відбуватися теж так само конференція міжнародна щодо нестандартних випадків у малоінвазивній хірургії. Так, вона буде проводитися в п'ятницю. Я туди традиційно запрошений, тому що це дуже такі потужні наші друзі, мої друзі, які мені надзвичайно допомогли. Це перші мої оперативні втручання з приводу грижі стравоходного отвору діафрагми, які я привіз десь орієнтовно у 2004 році. Ми почали їх оперувати. Це був Бялисток і це був Люблін, але з Бялогостоку привезлись вже нюанси, скажімо, для того, щоб швидше їх робити і впевненіше їх робити. Це друзі, які, до яких можна телефонувати в будь-який день, будь-яку пору дня, які виходять з тобою на зв'язок, аудіо, телеефір, які постійно на контакті, які підкажуть або телефонують, можливо, що в них якісь варіанти такі є, от як би ти, або як ти повівся в тому. Тобто в нас повний контакт з Білим Стоком такий, ну, досить серйозний. І тому ці конференції в них відбуваються кожен рік. Це досить серйозні конференції, досить потужні. Вони несуть дуже великий інформаційний кейс до нестандартних ситуацій, адже їх також буває. Власне, запитання, які саме нестандартні ситуації бувають, що для вас, можливо, стало останнім часом складним випадком? Нестандартні ситуації – це нестандартне, будемо казати, аномальне розміщення десь якогось органу, так, скажімо, не так, як у всіх. І його треба обійти гарно, зробити так, як потрібно, і успішно завершити оперативне втручання. Нестандартні ситуації – це різні типи, скажімо, знову ж таки,
Ну, в основному я би сказав, що це аномальне щось розміщення або нестандартна ситуація, яка веде до швидкого прийняття рішень щодо, знову ж таки, швидкого завершення того, тієї операції з найменшими якимись там, скажімо, відхиленнями. І, власне, в кінці нашої програми ми говоримо про те, як правильно потрапити на прийом, але я, напевно, розпочну ось цю кінцеву розмову про те, чи справді кожному підійде малоінвазивна ось ця операція, лапароскопічна операція, чи, знову ж таки, тут можуть бути якісь протипоказання? Раніше протипоказів до малоінвазивних оперативних втручань було купа. Зараз їх все менше і менше, і практично їх немає. Малоінвазивність, вона в тому і заключається, що ну, це ті самі відкриті оперативні втручання, тільки мініатюрними тими маніпуляторами, які ведуть до, знову ж таки, повторюю, швидкого одужання. І якихось таких протипоказів то немає. Особливо там в ургентній хірургії, в швидкій хірургії, тобто є потреба, ми оперуємо. От, власне, якщо пацієнт потрапляє безпосередньо у лікарню, не на швидкій, коли це потрібно дуже швидко діяти, відповідно, і операція проводиться одразу, якщо це планово, чи може він обрати ту чи ту, чи той вид операції? Ну, я би так не демократизував цей варіант, тому що все-таки пацієнт, ну як, ну, пацієнту пропонують. Пацієнту кажуть, що так і так, воно має бути краще, воно має бути отак, тому що в світі так, тому що є певні дедлайни, певні покази, певні протоколи поведінки, наприклад, ну я так на загал буду казати, воно так називається, поведінки хірурга і поведінки пацієнта. От. А потрапляти в лікарню – це просто, це в сімейного лікаря береться цифрове направлення на консультацію до хірурга, до судинного хірурга, до нейрохірурга, скажімо, до торакального хірурга, до гінеколога і так далі, і так далі. Приходиться в обласну поліклініку, стається на чергу, іде консультація, і потім з питанням госпіталізації – це вже далі всі речі такі вже. От раніше, власне, так і відбувалося лише в області, ну, в обласній лікарні, коли потрібно було приходити саме на плановий прийом. Про ургентну медицину зараз ми теж в обласній лікарні говоримо, тому що туди так само швидка приїжджає, одразу реагують і одразу все на місці роблять. Чи є можливість одразу в будь-який момент дня і ночі провести будь-яку операцію, в тому числі і лапароскопічну, чи там малоінвазивну? Якнайбільше, тому що, скажімо, обласна лікарня є центром політравми. Що це означає? Це означає, що за практично короткий термін часу ми повинні визначитись з пацієнтом, що робити, оперувати, не оперувати, лікувати консервативно. Якщо лікувати консервативно, то де лікувати, в якому відділенні. І тому консультації різних спеціалістів при таких, при такій патології, при такій хворобі, ну, при таких нещасних випадках відбуваються дуже швидко. Тобто хвилин 10-15 пацієнт має бути проконсультований. Якщо людина прибула самостійно, ну, родичі, наприклад, допомогли, там колеги, друзі привезли, це так само відбувається, як і зі швидкою, правильно? Так, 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 як найбільше. Тобто так само прийом пацієнта, так само швидка реакція лікарів і, відповідно, так, одразу операція. Ну, на приймальному відділенні екстреної медицини визначається, наскільки ургентний цей стан, і тоді відносно того вже йде прийняття рішення. Відділення працює 7/24. Я дякую вам, що ви завітали сьогодні. Дякую вам, що відповіли на усі питання. Я бажаю вам успіху у навчанні і бажаю нам із всіма волинянами, аби подібні інновації, про які ми з вами сьогодні говорили, з'являлися все частіше, все в більшому об'ємі і були доступні якомога ширшій кількості громадян. Дякую вам навзаєм.
Я сподіваюся, зустрінемося знову, тому що після ваших навчань є багато про що цікавого поговорити. Окей. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.